Туреччина має активніше реагувати на порушення прав в окупованому Криму. Про це з трибуни великих національних зборів Туреччини заявив депутат з Ескішехіра Утку Чекірозєр. Він нагадав парламентарям про злочини окупаційної російської влади. Наголосив, що з 2014 року 16 кримських татар загинули в російських тюрмах, 11 зникли безвісти, а 50 тисяч людей вимушено покинули півострів. Вони сподіваються на підтримку, а турецький парламент має реагувати на порушення прав людини в окупації, каже Чекірозєр. Кримські татари з усього світу уважно спостерігають за нашими співвітчизниками в Криму. Але, на жаль, Туреччина пасивна в кримському питанні. Наш меджліс має реагувати на порушення прав наших співвітчизників. Щонайменше між нашим парламентом та меджлісом кримсько-татарського народу має бути створена група дружби. Кримські татари чекають більшої підтримки від Анкари та нашого парламенту. Çok büyük destek beklemektedir. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.